І так, макрофаг, який знаходиться в лімфатичному вузлі, буде презентувати свою інформацію про антиген наївним Т-хелпером, який знаходиться також в лімфатичному вузлі. Тепер давайте подивимося, що ж відбувається всередині макрофага, всередині клітини, яка презентує антиген. Тому в даному випадку ми клітини, які презентують антиген, називаємо антиген-презентуючі або антиген-представляючі клітини. Що відбувається? Ви бачите, що антиген, який потрапляє всередину макрофага, ріжеться спеціальними ферментами на маленькі кусочки. Ці кусочки називаються пептиди, це хімічна назва, або епітопи, це імунологічна назва. З іншої сторони, синтезується рецептор, який називається MHC2. Тепер давайте до назви цього рецептору. M означає major – головний, H – histocompatibility – гістосумісності, і C означає комплекс. Другого типу, тому що є ще першого типу. Тому в даному випадку ви повинні розуміти, що макрофаг, який є антиген-представляючою клітиною, має активні MHC2 гени, які кодують MHC2 рецептор. У цього рецептора, тобто бачите, цей рецептор похожий на людину або всадник без голови. Да? Ну, не зовсім всадник, ну, людина без голови. Оця частина називається пептид-зв'язувальна борістка. Пептид-зв'язувальна борістка. До цієї борістки прикріплюється наш пептид або епітоп. Саме цей рецептор є селективний для конкретного пептиду. Далі імунна система не працює з цілим повним антигеном, а працює з його маленькою частинкою, з епітопом. Тому іноді є непорозуміння, що антиген-представляюча клітина не представляє цілий антиген, а частину цього антигену. Але в нас є історичні назви клітин, і ми не можемо їх змінювати. Тобто краще було б назвати ці клітини епітоп-презентуючі клітини. Тоді було б ясно і чітко було б зрозуміло. Але є історія, є історичні назви, які, як правило, не міняються. Що відбувається? Цей рецептор зв'язує цей епітоп і експресує на поверхність клітини. Якщо ми подивимося на цю клітину ззовні, то ми побачимо мільйон цих рецепторів MHC2, які презентують цей епітоп. Які ще є назви цього рецептору? На українській мові це ви можете знайти ГКГ, головний комплекс гістосумісності, або ще можете знайти назву HLA, наприклад, DR. Да? HLA і MHC це одне, в даному випадку це одне і те ж саме. Пізніше я вам ще раз зупинюсь і поясню, чому це одне і те ж саме. Чому ми маємо назву цих рецепторів і бачимо, що ці рецептори якось тут не мають відношення до трансплантології. Да? Але ці рецептори були відкриті саме на початку дослідження в трансплантології, тому вони отримали таку назву. Потім вияснилося, що ці рецептори, крім того, що вони приймають участь в відторгненні трансплантанту, вони ще виконують дуже багато інших функцій. Так? І в нас залишилась ця назва. Інша група вчених вивчала лейкоцити. І на поверхності лейкоцитів були знайдені рецептори. І вони були дуже просто названі HLA Human Leukocyte Antigen. Знову історична назва. Потім вияснилося, що ці рецептори HLA і MHC – це одні і ті ж рецептори, які виконують таку ж, одну і ту ж функцію. Тому в підручниках ви можете побачити зразу три назви – MHC, HLA і ГКГ. Да? Тобто ви повинні розуміти, що це одне і те ж саме. Таким чином,
Антиген, представляюча або презентуюча клітина, готова для того, щоб показати, який збудник потрапив в наш організм. Наступне, що відбувається, селекція. Будь ласка, зверніть увагу, це антиген презентуюча клітина, це MHC-2 зеленого кольору, це пептид або епітоп. До цього пептиду має приєднатись наївний Т-хелпер. Але є одна проблема, що наївних Т-хелперів скільки? Мільярди. Ми знаємо теорію клональної селекції, так? Відбувається селекція. Наївні Т-хелпери хочуть приєднатись до цього пептиду. Макрофаг собі спокійненько відпочиває, а наївні Т-хелпери хочуть приєднатися до цього рецептора. І на це може знадобитись декілька днів. І тільки один із цих мільярда наївних Т-хелперів може приєднатися до цього пептиду. Це як ключ і замок. Цей зв'язок є дуже-дуже специфічний. Ну, це пов'язаний з структурою білків. Так? Ми пам'ятаємо, що є електростатичні сили, сили Ван дер Вальса, гідрофобні сили і так далі. Так? Тобто має відбутися повний хімічний зв'язок. Плюс структура різних амінокислот, там, триптофану, ізоляцину. Цей зв'язок є дуже і дуже специфічним. Може самим специфічним в нашому світі. Да? Тобто цей зв'язок є дуже специфічним. І коли це відбувається, коли наївний Т-хелпер приєднується до цього епітопу, наївний Т-хелпер починає активуватися. Але зверніть увагу, ще є дуже багато інших рецепторів. Ну, ми не будемо зупинятися на всіх рецепторах, але на основних рецепторах нам треба зупинитися. І так, Т-клітинний рецептор, дивіться, Т-клітинний рецептор, який складається з двох суб'єдиниць бета і альфа, саме приєднується до нашого, до епітопу. Ще є один рецептор CD3. Я не наголошував раніше на цьому рецептору. CD3 рецептор, він як його функція якорна, він підтримує Т-клітинний рецептор. Тому всі клітини, які мають CD3 рецептор, є Т-лімфоцитами, як правило. Всі CD3 позитивні клітини – це Т-лімфоцити, і CD4, і CD8. І Т-хелпери, і цитотоксичні Т-лімфоцити мають CD3 рецептор. Іноді в імунограмі ми можемо побачити фенотип клітин такий. CD3 плюс, CD4 плюс клітини. Це будуть Т-хелпери. CD3 плюс, CD8 плюс – це будуть цитотоксичні Т-лімфоцити. Чому використовуються два маркера для ідентифікації цих клітин? Тому що є, як завжди, в всіх правилах є виняток. Можуть бути клітини CD3 плюс, CD4 мінус, CD3 мінус, CD4 плюс і так далі. Тобто ви не повинні так... Тобто є класичні поняття, є не класичні поняття, завжди є винятки. Тому, якщо клітина експресує на своїй поверхності і CD3, і CD4, це ймовірність, що це Т-хелпер більше, ніж просто CD4. Тепер давайте подивимося, яка функція CD4 рецептора. CD4 рецептор, а він ще може має іншу назву, ко-рецептор. Ко-рецептор. Він стабілізує зв'язок, він підтримує зв'язок між MHC-2 і Т-клітинним рецептором. І ще є група додаткових рецепторів, які називаються костимуляційні рецептори. Наприклад, пара CD28, B7-1. Це на практичних заняттях ви будете розбирати ці основні рецептори, як вони взаємодіють. Тому що є імунодефіцити, при яких відсутні ті або інші рецептори. Отже, коли відбувається зв'язок між MHC-2 і Т-клітинним рецептором, бачите, сигнал
активує наївний Т-хелпер, і наївний Т-хелпер вже не буде наївним, звичайно, він буде перетворюватися в активований Т-хелпер. Давайте розберемо, що ж це за рецептори MHC більш детально і гени MHC, бо це має дуже важливе діагностичне значення. І так, ви знаєте функцію MHC другого рецептора. Що він, його функція – це презентація антигену і наївним Т-хелпером, MHC-2, наприклад. Гени, які кодують ці рецептори, знаходяться в 6-й хромосомі. В 6-й хромосомі знаходяться гени, які кодують рецептори MHC-2, MHC-1 і MHC-3. MHC-2 або клас 2, бачите, мають ще локуси. Тобто ген має ще відповідні ділянки. І ці ділянки позначаються відповідними буквами. І ви повинні знати це. Які це локуси? DP, DQ і DR. Крім цього, у кожної людини свій набір цих локусів. Наприклад, в когось може бути DR1, у когось DR2, DR3, DR4, DR5 і так далі. Наприклад, ми знаємо, що якщо у дитини генотип DR5, то це підвищує ризик захворювання ювенільним ревматоїдним артритом. DR2, DR3 – цукровий діабет першого типу. І так далі. Тобто існує спеціальна табличка, де є відповідний генотип відповідного локуса і ризик розвитку того чи іншого захворювання. Як правило, ці захворювання автоімунної природи. В цій же хромосомі, в 6-й, знаходиться ген, який кодує MHC-1 рецептор. Я пізніше вам буду розказувати, що це за рецептор, яка його функція. Але в MHC першого типу є три основних локуса. Це A, B і C. Вони також у кожної людини можуть бути різні номери. У когось бути B1, B2. І, наприклад, такий добре відомий генотип, як HLA-B27. Цей генотип асоціюється з ризиком розвитку хвороби Бехтєрєва. Анкілозіруючий спондилоартрит. Ви знаєте цю хворобу. Якщо, наприклад, у пацієнта ми запідозрюємо цю хворобу, ми обов'язково повинні провести генетичний аналіз на визначення HLA-B27. Тому що у 90% пацієнтів саме пацієнти з цим захворюванням мають цей генотип. Це дуже важливо. Тому що ми знаємо, що прогноз для хвороби Бехтєрєва є несприятливий. Тому нам, чим раніше ми поставимо правильний діагноз, тим буде краще для пацієнта. За відкриття генів, а їх спочатку називали гени і імунорегуляторні гени, була отримана Нобелівська премія в 1980 році. Тепер давайте вернемося знову в лімфатичний вузол, де відбувається взаємодія між макрофагом і наївним Т-хелпером. Як ви бачите на даному слайді, після цієї взаємодії, що я вам детально розказував перед цим, наївний Т-хелпер, в даному випадку він зображений як нульовий, це може бути така ще класифікація, наївний Т-хелпер може трансформуватися в Т-хелпер першого типу, в Т-хелпер другого типу, тут бачите 17-го типу, 9-го типу, функціональні Т-хелпери, регуляторні Т-лімфоцити. Основні Т-хелпери, які ви повинні добре знати, це Т-хелпери першого типу і Т-хелпери другого типу. Звідки наївний Т-хелпер знає, в який тип йому треба перетворюватися? Звідки він має знати? Це все залежить від типу антигену. Як правило, бактеріальні антигени заставляють наївні Т-хелпери перетворюватися в Т-хелпери другого типу.
як правило. Наприклад, вірусні антигени в основному будуть стимулювати утворення Т-хелперів першого типу. Крім цього, якщо макрофаг виділяє велику кількість інтерлюкіна 12, то наївні Т-хелпери будуть перетворюватися, як правило, в Т-хелпери першого типу. А якщо існує висока концентрація інтерлюкіна 4, то наївні Т-хелпери в Т-хелпери другого типу. І так далі. На цьому слайді ми цю сюжетну лінію закінчуємо і починаємо розмовляти про іншу сюжетну лінію, а потім з'єднаємо цю сюжетну лінію з іншою сюжетною лінією. І так, тобто ви keep in your mind, тобто тримайте інформацію в собі. Тепер інша лінія – Б-лімфоцит. Це умовно така назва – Б-лімфоцит. І так, Б-лімфоцит – це CD19+, CD22+, або позитивні клітини. Тобто в монограмі ви можете побачити або CD19+, або CD22+. Це будуть одні і ті ж самі клітини. Тепер подивіться на морфологію Б-лімфоцита. Це така шипаста клітина. Да? Клітина, яка експресує рецептор. Цей рецептор має дуже просту назву. Б-клітинний рецептор. Б-клітинний рецептор. Що ж таке Б-клітинний рецептор? Це мембранна форма імуноглобуліну М або імуноглобуліну Д. Яка функція цього рецептора? Ну, оскільки це імуноглобулін, то звичайно, що він може зв'язувати антиген. Тільки дивіться, імуноглобулін М в розчинній формі – це пентамер. Пентамер. Дивіться, 5 імуноглобулінів за допомогою дисульфідних зв'язків утворюють пентамер. А Б-клітинний рецептор – це мономер імуноглобуліна М. Мономер. Або імуноглобулін Д. Тепер дуже важлива інформація. Як ви знаєте, Б-лімфоцит синтезує імуноглобуліни. Це дуже добре відома функція. Інша функція Б-лімфоцитів заключається в тому, що Б-лімфоцити, як і макрофаги, як і дендритні клітини, є антиген-представляючими клітинами. Що це означає? Б-лімфоцит може презентувати антиген наївним Т-хелперам. Не наївним, я вибачаю, не наївним Т-хелперам, а просто Т-хелперам. Таким чином, антиген, представляючи клітини, це макрофаги, дендритні клітини і Б-лімфоцити. Це основні антиген, представляючі клітини. Інколи епітеліальні клітини можуть бути антиген, представляючими клітинами. При запаленні, наприклад. Отже, Б-лімфоцит в перший же день інфекції взаємодіє з антигеном. Після цього, як Б-лімфоцит провзаємодіє з антигеном, починається синтез імуноглобуліна М. Ви добре знаєте, що імуноглобулін М, як ви добре, це гострофазовий імуноглобулін і так далі. Він появляється в перший день від моменту інфекції, і ми повинні розібрати, які ж основні функції імуноглобуліну М. Перше, те, що він є Б-клітинним рецептором. Друга функція. Імуноглобулін М може зв'язуватися з токсинами, наприклад, якимись, і що? Виконувати нейтралізацію цих токсинів. І третя функція, може одна із основних його функцій, це те, що імуноглобулін М плюс антиген може активувати систему комплемента. На даному слайді ви бачите активацію системи комплемента і три основні шляхи її активації. Це класичний, лектиновий і альтернативний. В даному випадку, коли ми говоримо про імунокомплекс імуноглобулін М плюс антиген, це буде активація класичного шляху. Які основні моменти активації системи комплемента? Як ви знаєте, існує 9 основних білків. Їх, звичайно, набагато більше. Да? Ну, 9 основних.
Система комплемента за механізмом активації подібна до системи згортання крові. Один компонент активує інший компонент. При активації системи комплемента за класичним шляхом відбувається активація першого компоненту, перший активує четвертий і другий. Тобто нема такого, що перший активує другий, а потім третій. Завжди є винятки. Так? Четвертий, другий, третій. Що є самим основним в активації системи комплемента? Це утворення MAC, Macintosh, мембран-атакуючий комплекс. В кінці це 5B і 9. Мембран-атакуючий комплекс робить отвір в клітині мішені, в бактерії, наприклад. Інше. Компонент C3B при активації третього компоненту перетворюється на C3A і C3B. C3B, крім того, що він може активувати C5, він є ще опсоніном. Пам'ятаєте, на початку лекції я вам розказував, що цей реактивний білок є опсоніном. При активації системи комплемента появляється ще один опсонін, C3B, з системи комплемента. Він по своїй активності подібен до цього реактивного білку. Він також підсилює фагоцитоз декілька разів. Ще важливо, що при активації системи комплемента утворюються два субкомпоненти C3A і C5A. C3A і C5A, інша назва їх є анафілотоксини. Вони можуть визивати дегрануляцію опасистих клітин, мастоцитів. При виділенні, при дегрануляції мастоцитів виділяється гістамін. Ми ще зупинимося на системі комплемента пізніше, як будемо розбирати функцію імуноглобуліну G. І так, тепер ми з'єднуємо дві сюжетних лінії. Перша сюжетна лінія – це T-helper, який у нас з'явився, T-helper першого і другого типу. А друга сюжетна лінія – це B-лімфоцит. І так, дивіться, будь ласка, на цей слайд. B-клітинний рецептор, бачите, він приєднує антиген і відбувається поглинання цього антигену всередину B-лімфоцита. Це не є фагоцитоз. Ми називаємо це інтерналізація. Знову англійський термін. Інтерналізація. Коли антиген потрапляє всередину B-лімфоцита. Що буде з цим антигеном? Він буде знову розщіплюватись на епітопи або пептиди. Буде відбуватися те саме, що відбувається всередині макрофага, коли макрофаг працює як антиген, представляючи клітина. Ці епітопи будуть приєднуватися до MHC-2, і після цього відбувається експресія MHC-2 плюс епітоп або пептид на поверхність B-лімфоцита. Тобто ми бачимо, що B-лімфоцит виконує таку ж саму функцію, як макрофаг, представляє антиген іншим клітинам. Тільки тут є дуже важлива різниця. Макрофаги або дендритні клітини презентують свій епітоп наївним T-хелпером. Т-хелперам, які ще нічого не знають. А B-лімфоцити презентують свій епітоп Т-хелперам другого типу. Механізми взаємодії практично подібні до того, як взаємодіє макрофаг і наївний Т-хелпер. Бачимо, MHC2 плюс пептид, Т-клітинний рецептор, CD4 рецептор, який є ко-рецептором, підтримує зв'язок, стабілізує зв'язок. І третя пара рецепторів – це CD40 ліганд і CD40 рецептор. Вони називаються ко-стимулюючі рецептори. Тепер увага. Ми знаємо, що B-лімфоцит синтезує імуноглобулін М. А назва цих клітин – T-helper. Це означає, що ця клітина має комусь допомогти. В даному випадку T-helper другого типу буде допомагати B-лімфоцитам.
Якщо відбудеться така взаємодія, B-лімфоцит виключить синтез імуноглобуліна М і включить синтез імуноглобуліна G. Ну, на англійській мові це switching, да? Switch on, switch off, переключення. Да? І B-лімфоцит починає синтезувати імуноглобулін G. Існує імунодефіцит, який називається Hyper-IgM синдром. Коли велика концентрація імуноглобуліну М. Ну, наприклад, норма імуноглобуліну М приблизно до 2 грам на літр. При цьому імунодефіциті імуноглобулін М може бути 8-10 грам на літр. При цьому буде низька концентрація інших класів – імуноглобуліну G або А. Ми потім розберемо, чому саме велика концентрація імуноглобуліну М все ж таки призводить до виникнення цього імунодефіциту. І так, B-лімфоцит починає синтезувати імуноглобулін G. Зверніть увагу на структуру імуноглобуліна G. Імуноглобулін G складається із 2 важких ланцюгів і з 2 легких ланцюгів. Важкі ланцюги позначаються буквою H. Ну, опять, знову на англійській мові. H – heavy, тяжкий. І L – light, легкий. Тяжкі ланцюги з'єднуються за допомогою дисульфідних зв'язків. До важких ланцюгів під'єднуються легкі ланцюги, теж за допомогою дисульфідних зв'язків. Тепер давайте розберемо структуру важкого ланцюга. Важкий ланцюг складається для імуноглобуліну G складається з 4 доменів. Домени або ділянки. Дуже тут нічого тяжкого немає. VH, V означає variable, змінний variable. Ця частина тяжкого ланцюга міняється. CH1, constant, константин, постійний, не змінюється. CH1, CH2 і CH3, то CH1, 2 і 3. З однієї сторони, з правої і з лівої сторони. В цій частині, дивіться, зверніть увагу, ця частина імуноглобуліну G називається шарнірна частина. За допомогою цього шарніру імуноглобулін G може повертатись навколо своєї осі. Таким чином буде збільшуватися його здатність захватити антиген. Це дуже важливо для імуноглобуліна. Легкий ланцюг має два домена VL і CL. VL – variable light і CL – constant light. Тепер, variable light і variable heavy, да, ці домени, які мають змінну структуру, є антиген-зв'язувальною ділянкою. На англійській мові це позначається FAB. F означає фрагмент, A означає antigen і B означає binding. Тобто, ну, дуже просто запам'ятати. І таких фрагментів є два – справа і зліва для імуноглобуліна G. Тобто, саме цими фрагментами імуноглобулін G захоплює антиген. Скажіть, будь ласка, для чого потрібно ці ділянки імуноглобулін, вони різні. Всіх імуноглобулін. Чому вони різні? Хто знає? Так, тому що є теорія клональної селекції, є дуже багато антигенів, мільярди антигенів. Тобто для кожного антигену буде існувати свій імуноглобулін G. Що мається на увазі? В цих ділянках міняються амінокислотні послідовності. Тобто для кожного антигену буде знайдена така послідовність амінокислот, яка підійде до саме до цього антигену. Тому ці ділянки мають змінюватись для того, щоб зв'язатись з великою кількістю антигенів, які існують. Ця ділянка CH3 з одного і з іншого боку позначається FC. F означає фрагмент, C означає crystallization або constant, постійний.
Цією частиною імуноглобулін G зв'язується з FC-рецепторами на поверхності інших клітин. Таким чином, імуноглобулін G своїми FAB-ділянками захватує антиген, а FC-ділянкою приєднується до якоїсь клітини. Ми ще вернемося до функції імуноглобуліну G. У 1972 році була отримана Нобелівська премія за відкриття хімічної структури антитіл. Жеральд Едельман і Родні Портер отримали. Після цього всі вчені в світі почали досліджувати імуноглобуліни. Це було дуже популярно. І були от те, що має дуже важливе клінічне значення – відкриття моноклональних антитіл, які зараз використовуються як для діагностики, так і для лікування різних захворювань. Це персоналізована медицина, це біологічна терапія. Моноклональні антитіла були відкриті Мільштейном і Кохлером. Тепер давайте вернемося до нашого Б-лімфоциту, який почав синтезувати імуноглобулін G. Таке дуже важливе запитання, кому ж потрібен імуноглобулін G? Ви ж бачите, скільки всього відбулося для того, щоб появився імуноглобулін G. Спочатку макрофаг фагоцитував антиген, потім макрофаг презентував цей антиген, активував наївні Т-хелпери. Наївні Т-хелпери стали Т-хелперами другого типу. Потім вони приєднались до Б-лімфоцита. Б-лімфоцит почав синтезувати імуноглобулін G. Імуноглобулін G є опсоніном. Є опсоніном. І так, ви вже добре знаєте, які опсоніни є. Це реактивний білок, який появляється в перший день інфекції. Це C3B, субкомпонент третього компоненту системи комплемента, і це імуноглобулін G. Але зверніть увагу, що активність або ефективність опсонізуючої дії імуноглобуліна G в 1000 разів перевищує активність або ефективність це реактивного білку і C3B. Як тільки появляється імуноглобулін G, активність фагоцитоза різко зростає. Бачимо на даному слайді, як імуноглобулін G приєднав антиген своїми FAB-ділянками, а своєю FC-частиною приєднався до рецептора на поверхності макрофага. На поверхності макрофага є рецептор для імуноглобуліна G, який має назву FC-гамма-R1. Все дуже просто. FC означає, що до FC-частини імуноглобуліна G. Гамма означає, що для імуноглобуліна G. R, зрозуміло, це рецептор 1, тому що є 2 і 3. Да? Наприклад, як буде називатися рецептор для імуноглобуліна M? FC, mu рецептор, правильно? Для імуноглобуліна A, FC, альфа, так, все правильно, латинь і грецький алфавіт. Для імуноглобуліна D, FC-дельта і так далі. Да? Тобто, в даному випадку FC-гамма-рецептор на поверхності макрофага. Таким чином, імуноглобулін G як проводник. Да? Тобто, він захватив бактерію і доставив її до макрофага. Тобто, або до нейтрофіла. Тобто, в даному випадку ми говоримо про бактеріальну інфекцію. Бактеріальна інфекція може пройти елімінація тільки якщо ця бактерія буде фагоцитована або макрофагами, або нейтрофілами. Поки не буде повного розщеплення цих антигенів цих бактерій, нічого доброго не буде. Тому імунна система направлена на те, щоб доставити антиген до макрофагів і нейтрофілів, а нейтрофіли, щоб виконали свою основну функцію. Тому імуноглобулін G підсилює фагоцитоз більше, ніж в 1000 разів.
Але є одна проблема з імуноглобуліном G. Яка це основна проблема? Це те, що він появляється на 7-10 день від моменту інфекції. Тому зазвичай ми хворіємо десь приблизно такий період. Ми хворіємо до того моменту, поки не появиться імуноглобулін G, який швидко захватить антиген і доставить його до макрофагів і нейтрофілів, а вони фагоцитують. Де втрачається час? Час втрачається в лімфатичному вузлі на момент селекції, да, коли макрофаг показує антиген, епітоп, тому що існує велика кількість клонів, які повинні активуватися. І тільки один з цих клонів може активуватися. На це необхідно багато часу. Ще такий дуже важливий момент в активації Б-лімфоцитів. Коли Б-лімфоцити починають синтезувати імуноглобуліни G, вони діляться на два типи клітин. Плазматичні клітини, які, власне, потім будуть синтезувати імуноглобулін G, і Б-клітини пам'яті. Б-клітини пам'яті живуть приблизно 10-20 років. Якщо буде повторна інфекція, ця сама інфекція, то будуть активуватися вже Б-клітини пам'яті. І Б-клітини пам'яті почнуть синтезувати імуноглобулін G в перший день. І в високій концентрації. Тому, як правило, ми не хворіємо другий раз при контамінації з тим самим збудником. На цих знаннях оснований принцип вакцинації. Чому потрібно вакцинувати дітей? Щоб появились Б-клітини пам'яті, які будуть синтезувати імуноглобуліни G. Тому це є дуже важливо для того, щоб ви розуміли, для чого потрібна вакцинація. Далі. Після цього, як Б-лімфоцит синтезував імуноглобулін G, переходить переключення. Б-лімфоцит виключає синтез імуноглобуліна G і включає синтез імуноглобуліна А. Ми знову повертаємося до імуноглобуліну А. І так, імуноглобулін А – це димер. Бачите, два мономера з'єднуються між собою. Тепер імуноглобулін А, який синтезується плазматичною клітиною, а ви всі добре знаєте, що імуноглобулін А працює як секреторна форма. Що відбувається? Імуноглобулін А починає мігрувати через епітеліальну клітину. В процесі міграції через епітеліальну клітину до імуноглобуліну А приєднується секреторна частина. І імуноглобулін А мігрує на апікальну поверхність епітеліальної клітини. За допомогою секреторної частини, цей імуноглобулін А приєднується до апікальної поверхності епітеліальної клітини. Якщо відбувається подальше потрапляння антигену через респіраторний тракт, наприклад, то секреторний імуноглобулін А вже буде нейтралізувати цей збутник. Тому ми називаємо імуноглобулін А секреторний, тому що в нього є секреторна частина. Але цей імуноглобулін не синтезують епітеліальні клітини, а синтезують Б-лімфоцити. Це дуже важливо, щоб ви розуміли. Тому що дуже часто чомусь всі вважають, що епітеліальні клітини синтезують імуноглобулін А. Вони не синтезують імуноглобулін А. Просто імуноглобулін А проходить через ці клітини, як транзитом проходить. Так, знову повертаємося до системи комплемента. Класичний путь, шлях активації – це, я вже казав, імуноглобулін М плюс антиген. У нас з'явився ще один імуноглобулін G. Тобто імуноглобулін G плюс антиген також активує систему комплементу. Ще систему комплементу може активувати лектини, манозозв'язуючі лектини. Деякі бактерії мають. І альтернативний путь – починається вже з третього компоненту, не з першого, а з третього компоненту. І основним білком, який ви добре знаєте, є пропердин. Да? А далі відбувається активація, як вже я вам пояснював, з утворюванням мембрано-атакуючого комплексу і анафілотоксинів.
Що, які ще функції анафілотоксинів, крім того, що вони викликають дегрануляцію туч опасистих клітин? Вони є хемоатрактантами для нейтрофілів і базофілів, наприклад. Тобто під впливом цих компонентів відбувається підсилення міграції нейтрофілів, що при бактеріальній інфекції має дуже важливе значення. Дуже важливе значення. На даному слайді ви можете побачити основні класи імуноглобулінів. Імуноглобуліни ще поділяються на субкласи, і, наприклад, імуноглобулін G на G1, G2, G3, G4, імуноглобулін А на А1 і А2. На практичних заняттях ми будемо розбирати ці основні відмінності. Отже, якщо ви бачите на даному слайді, основна функція імуноглобуліна М – це нейтралізація і опсонізація, активація системи комплемента. Імуноглобуліни G в основному – опсонізація. І імуноглобуліна А – це нейтралізація на поверхнях слизових. Такий слайд, який має дуже важливе значення для вас, як майбутніх батьків, це концентрація імуноглобулінів на протязі життя людини. І так, на даному слайді ви можете побачити вік і концентрацію імуноглобулінів. Причому вік починається з вагітності. Дивіться. Десь з другого місяця вагітності, ну, з другого по четвертому ми бачимо, що немає імуноглобуліна G. З четвертого місяця вагітності материнський імуноглобулін G проникає через плаценту до системи плода, до кров'яної системи плода. І бачите, як концентрація зростає. І при народженні, отут birth, да, народження, пік. Сама висока концентрація материнського імуноглобуліну G. Тобто момент народження дитина буде захищена від багатьох інфекцій. Зокрема, тих інфекцій, які хворіла мати. Тобто діти перших декілька місяців після народження, як правило, не хворіють. Все нормально. Концентрація імуноглобуліну G висока. А ви знаєте, що імуноглобулін G – це самий ефективний опсонін. Це самий ефективний імуноглобулін, який елімінує бактеріальну інфекцію. Тепер на цьому ця крива показує концентрацію імуноглобулінів G, які синтезуються імунною системою дитини. І концентрація, от тут є такий перехрест, десь приблизно на третьому місяці життя. Бачимо, дивіться, материнські падають, ну, розщеплюються, період полурозпаду. А власні тільки починають синтезуватися. Тому саме цей період є критичним для дитини. Материнські вже розпались, а власні ще не синтезувались. Тому діти від 4 до 6 місяців можуть вперше захворіти якоюсь простудною хворобою. Тобто якусь вперше появиться інфекційне захворювання цих дітей. Якщо у дитини є, наприклад, первинний імунодефіцит, ми зараз до цього повернемося, то, як правило, він буде проявлятися після цього періоду. І ми бачимо, що на протязі життя, це от, потім цей графік продовжується вже, зростає кількість імуноглобулінів. Тобто ви повинні пам'ятати, що є критичний період для дитини, коли материнські імуноглобуліни знижуються, а власні ще не синтезувалися. Який є імунодефіцит, який призводить до зниження концентрації імуноглобуліну G? Це хвороба Брутона або X-щеплена агамоглобулінемія. В чому заключається суть цієї хвороби? Порушується дозрівання Б-лімфоцитів, а саме перетворення про-Б-лімфоцитів в пре-Б-лімфоцити. Є такий фермент, який називається Брутон тирозин кінейз, тирозин кіназа Брутона, яка приймає участь в перетворенні
пробалімфоцитів в пребалімфоциті. При даному імунодефіциті цей фермент відсутній. Тобто дозрівання Б-лімфоцитів не відбувається. Це призводить до того, що Б-лімфоцити не можуть синтезувати імуноглобуліни G. І цей імунодефіцит у дитини, як правило, починає проявлятися тільки після 3-4 місяців від народження. Це тому, що перші 3 місяці ще є імуноглобуліни матері, які захищають дитину. Да? Чим характеризується цей імунодефіцит? Це рецидивуючі отити, синусити, пневмонії, коли антибактеріальна терапія не приносить полегшення. І таким дітям, тоді як ставиться правильний діагноз, таким дітям призначується замісна терапія, внутрішньовенне введення імуноглобуліну G. Імуноглобуліну G. На практичних заняттях ми будемо розбирати цей імунодефіцит. І так, ми закінчили противобактеріальний імунітет. Зараз декілька слайдів про противовірусний імунітет. І так, як ви знаєте, ми всі мікроорганізми можемо поділити на два основних типи. Це внутріклітинні і позаклітинні. Позаклітинні – це в основному бактерії, так? А внутріклітинні – це які? Віруси. Віруси. Для життя вірусів необхідно середовище, яке знаходиться в клітині. Віруси можуть поражати любі наші клітини. Любі наші клітини. Ну, давайте розберемо такий приклад, як вірус грип, так, поражає епітеліальні клітини респіраторного тракту. Що відбувається всередині цієї клітини? Коли потрапляє вірус в епітеліальну клітину, вона починає презентувати вірусні епітопи або пептиди. Тепер давайте повернемося. І я постараюсь вам пояснити функцію HLA-1 рецептора або MHC-1 рецептора. Це дуже важливо для розуміння. І так, функцію MHC-2 ви вже знаєте. Тепер давайте розберемося з функцією MHC-1. Що, яка функція MHC-1? Це дублювання геному наших клітин. Ви знаєте, що в кожній клітині є активні гени. Тому одна клітина є кардіоміоцитом, інша клітина є кератиноцитом і так далі. Клітини відрізняються. Чим клітини подібні одна до одної? Тим, що в них однакова кількість хромосом, однакова кількість генів. Ці гени всі є однакові, але чомусь клітини відрізняються одна від іншої. Це пов'язано з тим, що в кожній клітині блокуються гени або активуються тільки ті гени, щоб ця клітина стала, наприклад, міоцитом або кардіоміоцитом. Всі активні гени продукують що? Білки. Білки виконують якісь функції для конкретної клітини. Але частина цих білків, всіх білків, ріжеться на маленькі кусочки або епітопи, як я вам вже розказував, і презентуються на поверхність клітини. Тому, якщо ви подивитесь на наші всі соматичні ядро, всі соматичні клітини, в яких є ядро, то ви побачите мільйони рецепторів, які будуть нести власні епітопи або пептиди. Якщо ми знаємо структуру білка, то ми можемо знати структуру гена. Таким чином існує механізм, який дублює структуру генів. Тобто наші гени ще знаходяться ззовні за допомогою цього рецептора. Коли потрапляє вірус всередину клітини, то ті ж рецептори, які MHC-1 або HLA-1, які презентують власні пептиди, починають презентувати чужорідні пептиди, вірусні пептиди. Вони можуть презентувати як власні, так і вірусні. Таким чином, появляється клітина,
на поверхні якої є MHC-1, які утримують вірусні пептиди. Ще одна ситуація, інша ситуація. Клітина, в клітині відбулася мутація. Клітина, наприклад, стала раковою. Появляються які? Ракові пептиди. MHC-1 або HLA-1 починають презентувати власні, але змінені пептиди. Тепер повинна, якщо ці клітини експресують MHC-1 з власними пептидами, це має бути якесь важливе значення для цього. Клітини імунної системи, CD8 клітини або цитотоксичні Т-лімфоцити постійно спостерігають за цими рецепторами. Надсмотрщики. Так? Тобто вони постійно повзають між клітинами і дивляться, експресує клітина власні пептиди чи вірусні пептиди. Власні пептиди чи ракові пептиди. Цитотоксичний Т-лімфоцит спостерігає за цими пептидами. І як тільки на поверхності клітини з'являється вірусний пептид, наприклад, знаходиться цитотоксичний Т-лімфоцит, який приєднується до цього вірусного пептиду. Як він приєднується? Ну, так подібно, як Т-хелпер. Т-клітинний рецептор приєднується до пептиду, який знаходиться на поверхності MHC-1 рецептора, а CD8 рецептор є ко-рецептором, який стабілізує цей зв'язок. Як тільки відбулося це приєднання, цитотоксичний Т-лімфоцит починає синтезувати перфорини. Перфорини викликають перфорацію в клітині мішені. А інша група ферментів, гранзим, зокрема гранзим Б, потрапляє всередину CD клітинні мішені і активує що? Активує апоптоз. Тобто така клітина починає зморщуватись, утворюються апоптотичні тіла, і макрофаги з'їдають ці апоптотичні тіла. Так само відбувається такий же механізм при раковій трансформації. Тобто, коли так само CD8 клітини вбивають ракові клітини, як і вірус інфіковані клітини. Такий ж самий механізм. Таким чином, CD8 позитивні клітини шукають на поверхні наших клітин ці ракові або вірусні епітопи або пептиди. Тепер бачите опять цю схему, що активація наївних Т-хелперів. Я вам вже казав, що наївні Т-хелпери можуть перетворюватися в Т-хелпери другого типу, які будуть допомагати Б-лімфоцитам, і ви вже знаєте, як вони допомагають. З іншого боку, наївні Т-хелпери будуть перетворюватися в Т-хелпери першого типу, які почнуть синтезувати високу концентрацію інтерферона гамма і інтерлюкіна 2. Ці цитокіни будуть додатково стимулювати CD8 клітини. Таким чином ми кажемо, що Т-хелпери другого типу активують гуморальний імунітет, активують Б-лімфоцити, то Т-хелпери першого типу активують клітинний імунітет, зокрема цитотоксичні Т-лімфоцити, CD8 клітини. Тепер зверніть увагу, що буде? Вірус також не хоче помирати. Він має якось захищатись від CD8 клітин. Як він може захищати себе? Вірус пригнічує експресію MHC-1. Вірус пригнічує експресію MHC-1. Таким чином, CD8 клітини не можуть розпізнати вірус інфіковану клітину, тому що на поверхні цієї клітини нема MHC-1 або HLA-1. Тоді на допомогу приходять інші клітини, які називаються натуральні кілери. І так, натуральні кілери – це CD16+, 56+, позитивні клітини. Натуральні кілери спостерігають за
щільністю експресії MHC-1. Як тільки клітина почала експресувати меншу кількість цих рецепторів, вони розуміють, що це, що з цією клітиною щось не так. Скоріше, що вірус пригнічив цю експресію, або там онкологічна патологія якась. Тоді натуральний кілер активується і приєднується до цієї клітини. Синтезує так само, як CD8 клітина, перфорини та гранзими і призводить до загибелі цієї клітини. Ми бачимо, що в організмі людини існують запасні шляхи, які допомагають елімінувати вірус-інфіковані клітини або ракові клітини. Ми знаємо, що кожен день утворюється приблизно 1 мільйон ракових клітин. І наша імунна система справляється з такою кількістю, вбиває ці клітини. Отже, ми бачимо, що Т-хелпери відіграють важливу функцію в активації Б-лімфоцитів і CD8 клітин. А CD8 клітини відіграють важливу функцію в противовірусному і противораковому імунітету. Існує імунодефіцит, синдром Ді-Джорджі. Да? Синдром Ді-Джорджі. Ну так, умовно є такий акронім CATCH-22. Це захворювання генетичне обумовлене, призводить до дисембріогенезу. Відбувається мікроделеція в 22-й хромосомі, яка призводить до аномалії серцево-судинної системи, зокрема, у таких дітей може бути тетрада фало, абнормальний лицевий череп, відсутність тимусу, вовча паща, гіпокальціємія, відсутність паращитовидних залоз, або іноді навіть відсутність щитовидних. І це все призводить до гіпокальціємії. Ви, як ви знаєте, паращитовидна щитоподібна залоза синтезує парад-гормон, який діє, активує остеокласти. Остеокласти починають фагоцитувати кісткову тканину, виділяється кальцій, підвищується кальцій. В даному випадку паращитоподібні залози відсутні, відповідно, нема парадгормону. Це може бути, дітей можуть бути судоми. Тому у таких дітей, якщо судоми не лікуються, і якщо є якісь морфологічні признаки дисембріогенезу, тоді треба звернутися до дитячого імунолога. Тут, будь ласка, такі характерні ознаки синдрому Ді-Джорджі. Антимонголоїдний розріз очей. Бачимо, що ну, навпаки. Вовча пащ, низько посаджені вуха і так далі. Може бути ще атрезія стравоходу. Так, ми закінчимо нашу лекцію. Це була лекція, яка була присвячена основам імунології. Звичайно, дякую за увагу.